Хто очі суворі в душі своїй має, не сяють їм зорі і місяць не грає. Кому серце труни покладено мертві, не грають нім струни в улюбленій жертві. До раю дорога йде через чесноти, просімо ж у Бога до правди охоти. Лиш ті бачить Бога, в кого серця чисті, до раю дорога в чеснотнім намисті. Лиш ті бачить очі, які без полуди, сприймають пророчі слова без облуди.